Шановні колеги, Ігор Мосійчук, Радикальна партія. Надзвичайно важливий законопроект розглядається, який дозволить спецслужбі українській діяти повноцінно за межами держави проти терористів, проти антиукраїнських організацій. Давно треба було брати приклад з передовий світовий досвід і діставати з-за кордону тих, хто тікає від українського правосуддя. І не тільки. Вороги, які ведуть, закликають на нашу землю окупантів, терористів, всі вони мають знаходитись в полі зору зовнішньої розвідки. І, звичайно, цей законопроект цьому сприяє. Окрім цього, хочу закцентувати увагу, що і без розвідки вистачає ворогів. Буквально декілька хвилин тому з'явилось на сайті Верховної Ради повідомлення про реєстрацію законопроекту 2425 про недопущення кримінального переслідування, притягнення до кримінальної відповідальності та покарання осіб, учасників подій на території Донецької і Луганської областей. Автори: Нестор Шуфрич, Сергій Дунаєв, Юрій Воропаєв, Олексій Білий, Сергій Матвієнков. Так от, це пособники терористів, які зараз знаходяться в залі парламенту. Вони зараз годину триває бій в Широкіно, а ці подонки реєструють законопроект, який має виправдати тих, хто вбиває наших воїнів.